Дані про роботу поліції під час карантину та великодніх свят будемо дізнаватись від Володимира Богоноса, заступника начальника головного управління національної поліції в Дніпропетровській області, капітана поліції. Дуже рада бачити вас, пане Володимире. Насправді, зараз такий час карантину, так? Коли у вас, окрім своєї роботи, яка була кожного дня, ще й доводиться і працювати під час карантину, так? І ще й думати, як би так забезпечити людям здоров'я, коли будуть свята великодні. Чи готова поліція? Одразу хочеться запитати. Таке питання. Я хочу сказати, що поліція на сьогоднішній день готова. Ми досить маємо серйозні резерви і готуємося до більш складних умов роботи, які ми маємо на сьогоднішній день. От. Та ситуація, яка на сьогоднішній день, вона є контрольована. І та кількість хворих, яка виявлена, вона також є контрольована. Ми розуміємо джерела, звідки вони ту хворобу привезли чи отримали. Ми розуміємо, які є епіцентри. У нас, можна сказати, таких є 4 епіцентри по нашій області. Десь більше, десь менше. Там про Першотравенську, мабуть, всі знали і всі чули, він на слуху. І таких трошечки менших епіцентрів у нас ще декілька є по нашій області. Але ці всі епіцентри, вони локалізовані. І якщо, наприклад, проводити приклад той самий Першотравенськ, то у нас там є 24 зафіксованих хворих, з них всього-навсього 3 мають клінічні якісь ознаки, вони знаходяться на лікуванні. А 20, там 21 особа фактично без ознак будь-яких захворювань, і нам тільки вдалося встановити те, що вони хворі, виключно правильній роботі, правильній аналізі контактів перших виявлених хворих. І така ситуація по нашій області, фактично, вона в тих якраз місцях, де виявлені ознаки захворювань у людей, вона всюди відпрацьована, всі люди, які контактували, встановлені, самоізольовані, і самоізоляція контролюється. Так, ну теж органами, так, контролюється. І не тільки поліцією, а в тому числі і медиками. Медиками теж. Ми маємо вже більше 3000 людей, які були на самоізоляції. На даний момент ми маємо 1300, які ще перебувають на самоізоляції. Ми провірили близько 3000 тих людей, які мали би бути на самоізоляції. В 17 випадках ми виявили порушення і склали адміністративні матеріали щодо порушення самоізоляції. І груп у нас працює 80 груп у області. Це поліцейські разом з медиками. Тобто ті люди, які мають відбувати самоізоляцію, вони фактично перевіряються поліцейськими, медиками, і вони знаходяться під контролем. Ми ведемо електронну базу в нашій поліцейській базі, вони фактично забиті в ту базу, внесені. Ми відслідковуємо початок цієї ізоляції, закінчення ізоляції, зміни в ізоляції, тому що термін може бути змінений. Наприклад, в якому випадку, якщо серед захворівших, верніше, серед самоізольованих людей, або які підозрюються, встановлений захворівший, і від того моменту ці ближні його контакти, навіть незважаючи, скільки вони були там на самоізоляції, вони ті терміни відновлюються, знову встановлюються їм 14 днів. Тому це така досить специфічна галузь і сфера, але поліція справляється, це щось нове для нас. Ну так, звичайно, це ж ваша робота, ви завжди намагалися впоратись в будь-якій ситуації, так? Ну зараз більше її стало вже, більше роботи насправді. А з приводу носіння масок, так? Коли доводиться ще і це контролювати поліцейським, це патруль, так? Який десь їздить або ходить містом, так? Як саме сформовані бригади, які контролюють це? І чи були вже покарані люди за те, що вони не носили маски? В тих місцях, яких і зараз в усіх місцях, так, потрібно носити маску? Ну, не зовсім в усіх, насправді, так, в громадських місцях. Саме громадське місце, воно досить таке специфічне для визнання законом громадського місця. Воно або має бути визнане місцевою радою, перелік виключно вулиць, які встановлюються як громадським місцем, або якщо ми звертаємося до закону про запобігання тютюнопалінні, то там є певний перелік, які законодавець вбачає, мають бути визнані як громадські місця. Це, наприклад, там дитячі майданчики, це під'їзди будинків, парки, сквери, зелені зони. Тому фактично ми вимагаємо, щоб люди дотримувалися тої норми носіння маски тільки в громадських місцях, на дитячих майданчиках, в парках, якщо вони там вирішили все-таки пройтись якимось чином і їх туди пустили.
вигул собак. Це має бути обов'язково дотримання масочного режиму. Якоїсь такої, знаєте, каральної функції ми в себе не бачимо. Ми говоримо превентивно. Але от карати вже останнє, що робить поліція, це вже карає. Але є, в нас є 17 випадків, коли ми не накладали, а саме виписували протокол, а вже суд буде приймати рішення, чи накладати штраф, чи не накладати. Але в 17 випадках саме за порушення масочного режиму ми людей притягували, скажімо так, до відповідальності. Це тих людей, які взагалі не хочуть слухати нічого про це, так? Ми вам скажу, дуже специфічно. Наприклад, йде розпиття алкогольного напоїв на дитячому майданчику. В нас є, або ми складаємо за те, що більше двох знаходяться. Тобто ми складаємо такі адмінматеріали виключно на злосних порушників, які нехтують не тільки нормативами 211 постанови Кабінету міністрів, а взагалі нехтують на закон, на суспільство, на бачення, на здоровий глузд. Тому виключно до таких злосних порушників ми застосовуємо таку норму. Наприклад, теж є люди, які там розкладають наркотики, то кримінальна відповідальність, вона обов'язково буде, але ще давай ми тебе притягнемо і до адміністративної відповідальності. Тому ми така норма для того, щоб десь знизити і кримінальну ситуацію, і якраз кримінальний елемент забрати з вулиці. І я скажу, це діє і це вдалося, так? Ну, зараз насправді менше вже тих людей, які раніше ходили просто по вулиці, і всі розуміли, що з цими людьми треба би хоча б поговорити, так, поспілкуватися спеціальним органам, але ходили. Зараз ми бачимо їх менше. Це спеціальна була акція, чи зараз просто вже посилений контроль за такими людьми? І це спеціальна акція, якраз на них і спрямована наша основна увага, тому що ми розуміємо, що кримінальний елемент, він також в карантині довго перебувати не зможе, і він буде пробувати заробляти кошти своїм злочинним способом. І ми очікуємо, що довгий термін перебування в карантині, певний якийсь має бути для них поштовх, і вони будуть старатися свій промисел продовжувати. Тому ми збільшили кількість саме патрулів, ми збільшили їх за рахунок поліцейських, патрульних, Національної гвардії, працівників головного управління Національної поліції, а також ми сюди долучаємо військову службу правопорядку. Ми маємо намір, якщо буде певне загострення, ми будемо бачити, що буде така потреба, залучати громадські формування. Вже провели переговори, і громадські формування готові співпрацювати, і навіть самі пропонують допомогу. І також ми будемо залучати не тільки військову службу правопорядку, а взагалі військових. Тому що є містечка, де вони абсолютно мають можливість, той самий Новомосковськ, Черкаське, Гвардійське, вони можуть абсолютно там патрулювати, чи інші там міста нашої області, де є військові частини. Є домовлення з військовими, військові готові. Поки що виключно служба правопорядку з нами співпрацює і патрулює. І також ми ще залишаємо курсантів вищих учбових закладів наших відомчих Міністерства внутрішніх справ. Є і київський, і криворізький, і донецький. І наші дніпропетровські курсанти, фактично їх теж кількість досить велика. І за рахунок насиченості ми якраз той кримінальний елемент бачимо, ми з ним спілкуємося. Знаєте, є така теорія розбитих вікон, яка каже, що якщо ти правопорушник, чи ти злочинець, то ти будеш не дотримуватися закону навіть в самих маленьких моментах. Тому, звичайно, що ми звертаємо увагу на тих людей, хто ходить без масок, перевіряємо їхні документи, для чого це робиться. Перш за все, для чого підтримують той паспортний режим? Для того, щоб зрозуміти, що люди, які мають бути на самообсервації, вони не несли загрозу суспільству. Вони дійсно там знаходились на самообсервації. Не завжди вони свідомі того, що вони можуть нести небезпеку. Ми маємо ситуацію з Першотравенськом, коли ми попросили там 61 особу бути на самообсервації, але два громадянини вирішили, що нічого страшного, якщо вони з'їдять в Дніпро, візьмуть там речі, бо їм там 14 днів треба буде жити. І поїхали в Дніпро, а за цей час прийшли результати, і виявилося, що ці два громадянина, вони захворіли. Відповідно, вони в Дніпрі там контактували з одною особою, вони водія собі наняли, який їх відвіз з Першотравенська в Дніпро і назад. Там вони назад повернулися, але знову ж таки на них було заскладені. Скільки ще людей вони за цей час, поки з'їздили,
Абсолютно правильно. Тому функція поліції якраз також полягає, щоб перевірка того самого паспортного контролю не для того, щоб там людей загнати, якийсь контроль тотальний влаштувати, щоб всі були в масках, а для того, щоб це було безпечно для тих самих громадян. І ми могли контролювати тих людей, які зобов'язані бути на самоізоляції. Пане Володимире, от зараз тиждень лише залишається до Великодня, і усі християни підуть, звісно ж, і посвятити Пасхи, і просто підуть в храм на літургію. Як взагалі це буде відбуватися? Чи вже відомо? І чи є вже сплановані ті акції, які будуть проведені під час свята? Ми минулого тижня фактично зустрілися зі всіма представниками всіх конфесій. У нас є абсолютне розуміння і є погодження моделі поведінки на свята. Ми не можемо заборонити людям іти до церкви, тому що є час Великого посту, і людина має посповідатися і причаститися. Але сама процедура причастя, вона змінилася. Але не всі священнослужителі до неї дослухалися, до тих рекомендацій, і хтось далі продовжує з ложечки причащати. Але є інакший механізм, він абсолютно нормальний, і можна ту саму проскорку отримати в салфеточці з руки священника, при ньому її спожити. І споживання тілу і крові, воно буде таке саме, як з тої самої ложечки. Ми не можемо заборонити людям ходити до церкви. Але під час богослужіння церква буде проводити ті богослужіння в закритому режимі. Тобто на саме богослужіння людей пускати туди ніхто не буде. Церква буде зачинена для відвідин, для парафіян. Виключно не більше 10 осіб буде в церкві. Це разом зі священником, паламарем, там, дяком, дияконом. 10 осіб взагалі. Це що щодо малої, щодо великої церкви, не має значення. Однозначно всі мають бути в масках. Священнику допускається бути без маски, оскільки в нього там в службі є момент, коли він також споживає тіло і кров, і він мусить споживати її безпосередньо без маски. Та і службу вести в масці – це не зовсім зручно. І не, я скажу так, навіть не зовсім доречно. Тому хочу сказати вірянам. Є домовленість, зі всіма досягнута та домовленість, всі фактично конфесії підтвердили, і Українська Православна Церква, і Православна Церква України, і Вірменська, і Католицька, слава Богу, все пройшло без ексцесів, і Греко-католицька також вийшла, і навіть євреї вийшли з заявою, в них також зараз свято, і вони вийшли з заявою і пояснили, що вірянам своїм, що ні. Цього року трошечки буде інакше, цього року ми будемо вдома. Тому хочу попередити, ті, хто мають бажання посвятити Пасху, такої можливості цього року, на жаль, не буде. Але це означає, що люди лишаться без священної Пасхи. Ми домовилися зі священнослужителями, що вони попередньо зберуть списки тих громадян, яким потрібно, і вони самі організують розвіз уже освячених Пасок. Тобто люди, коли приходять до церкви, на цьому страстному тижні мають можливість принести ту пасочку, коли священник посвятить, тоді і привезе. Тобто не в той один день, так, коли вже буде масове скупчення людей, а протягом тижня це може. Скажу більше. Все одно йдуть до причастя, все одно йдуть до сповіді. Починаючи з четверга, по двоє людей в церкві будуть святити Пасхи. Плюс будуть святити Пасхи безпосередньо на хлібокомбінатах, будуть святити Пасхи безпосередньо в магазинах, ну не так в магазинах, мабуть, як на складах, звідки будуть розводитися вже по магазинах. Така також є домовленість і така є також позиція. Тому Пасхи, які будуть посвячені, вони будуть відвезені в магазин і буде можливість фізично її придбати. Тобто буде написано, що Пасха освячена, так? Я думаю, що неосвячених Пасок не буде. Угу. І саме кінцеве положення, норма. У кожного, я думаю, є вдома свячена водичка, молитва буде. Фактично всі церкви будуть проводити онлайн-трансляції своїх богослужінь. Молитва по святі Пасхи буде. І люди зможуть почути, покропили святою водичкою, яка є вдома. Будь ласка, у вас є освячена Пасха.
І в сам день вже освячення, коли люди, ну, може, хтось прийде туди, що вони побачать? Чи це буде зачинений храм і будуть стояти поліцейські, які будуть, мабуть, контролювати вже ті 10 чоловік, так? І взагалі, насправді, як це буде, щоб люди розуміли, чи йти їм, чи залишатися краще вдома? Насправді, як би це прикро не звучало, але дійсно будуть поліцейські, які не будуть допускати скупчення людей, які будуть просити людей проходити далі, будуть пояснювати, проводити роз'яснювальну роботу, що форма освячення Пасхи зовсім інакша. Дома зможете посвятити, послухати через онлайн-трансляцію святою водичкою. Якщо немає такої можливості, зможете придбати в магазині або залишити заявочку, і вже церква вам протягом тижня постарається привезти, якщо, ну, іншої можливості немає. Але ще раз, церкви закриті не будуть для відвідання вірянами. Вони протягом тижня, як Страсного, так і Світлого тижня Воскресіння Христового, вони будуть відчинені. І немає проблем прийти, взяти там, і в церквах будуть освячені Пасхи, я думаю, що вони будуть в достатній кількості. По дві особи, без, скажімо так, без створення натовпу, без отих загроз, які якраз можуть призвести до дуже плачевних наслідків. Будь ласка, сформуйте своє розуміння того, що можна протягом тижня прийти і посвятити, і забрати, як до неділі, так і після неділі. Ще цілий тиждень буде мати можливість таку прийти. Наостанок хочеться те, щоб ви звернулися, пане Володимире, вже до людей, які зараз усі ж на карантині, так, щоб вони розуміли, як їм поводити себе, коли вони можуть вийти на вулицю, чи можуть подихати свіжим повітрям, як саме це краще робити, аби не було проблем ні з поліцейськими, ні взагалі зі своїм здоров'ям. Так? Будь ласка, можна звернутися. Ну, хочу сказати, що перш за все ми пережили уже вербну неділю і були певні прояви порушень і будуть притягнуті до відповідальності ті, хто порушували безпосередньо санітарні норми. Не просто так законодавець обмежує людей в їхніх бажаннях. Тому, будь ласка, прислухайтесь до тих заборон. Фактично, ми не будемо зараз перераховувати всі заборони, їх, на жаль, є багато, але постарайтесь не відвідувати громадські місця, старайтесь на дитячих майданчиках не пускати дітей, щоб вони не торкалися і не передавали один одному ту хворобу. Бо так, дійсно, може, маленькі не хворіють, але маленькі передають, і в нас є дуже багато прикладів, коли саме діти принесли своїм бабусям, дідусям, і вони потім вже хворіють, і це вже прикрість для всієї родини. Тому остерігайтесь скупчень людей, тримайте дистанцію, не створюйте там черги в тих самих магазинах, використовуйте маски, при можливості використовуйте перчатки, бережіть своє здоров'я, звичайно, дотримуйтесь санітарних норм і прислухайтесь до порад поліції. Поліція поганого зараз не радить, ми виключно працюємо на превенцію. От те, що ми радимо, це дійсно поможе зберегти і здоров'я, ну і спокій в нашій державі. Дуже дякую вам, пане Володимире, за спокій і безпеку, за те, що ви робите кожного дня. Ну, я так сподіваюся, дослухаються до вас наші громадяни, і все буде добре. Переживемо цей період, будемо здоровими і будемо вже задоволеними життям ходити там, де ми можемо і де ми хочемо. Дійсно ж. Зараз поки що, де можемо, тут зараз є проблема. Але нічого, ми впораємось. Тому ми з вами зустрінемось за декілька хвилин, а ви дослухайтесь до цих порад.